Meine liebe Freunde, meine kleine Puppen. Антін-мухарські шпрехи. Що означає? Цей проект не бажано дивитись людям із браком освіти, культури та інтелекту, совковим дебілам, затятим українофобам. Всіх інших щиро запрошуємо на шляхетне шоу «Люта українізація» з Антіном Мухарським. Прошу, мізонько, Еліночка. Білєта, що? На Україні хорошо, йди сюди, почалось уже. Ще рижий буде розказувати, що Москва і Кремль винуваті в тому, що в Україні за 30 років ніхто не построїли. Олег та Віолетта Пєздіни. Почитателі руского міра. Дебіли, блядь. Наша програма ставить перед собою завдання піднімати бойовий дух українства, зцілювати українські душі від зради і зневіри, що навіяні представниками руського міра, яких ще досить багато в Україні. Тим паче, що герої нашої програми – це дійсно велетні духу, лицарі модерної української доби. Ось послухайте, що кажуть і пишуть про гостя нашої сьогоднішньої програми. Він – російськомовний одесит, який українізувався. В юності працював у швидкій допомозі. Приходив на засідання парламентської асамблеї Ради Європи у рукавицях хімічного захисту, щоб захиститися від росіян. Він хоче повернути Кубань Україні. Зустрічайте сьогодні з нами Олексій Гончаренко! Опа! Вітаю! Олексію! Ви, як завжди, елегантний, худий, підтягнутий! О, так це ж этот регіонал-перебіжчик, парламентський оборотень. Що, переобувся в воздухі? Важко відірватися від шановної... А що? Ми просто вас не бачимо. Важко відірватися. Я з вами абсолютно згоден. Я сам інколи гублюся. Чудова компанія. Дякую. Прошу. Ми готові починати з приємної для вас новини. Коли ми були в Одесі з концертами, це було десь перед цим локдауном. А сказав, а ви Гончаренка знаєте? Та? Він же ж наш, одесіт, передавайте йому привіт. Це була публіка наша, українська, така, знаєте, на концерті Ореста Лютого. Але є люди, які вас не люблять в Одесі, кажучи. М'яко кажуть, говорять, от, був нашим, от же ж чоловік теж виступав за те, щоб от це, а потім і змінився. От що-то тут не то. Ми про це, зрештою, поговоримо, якщо ви не проти. Я за. По-перше, я дякую за запрошення. Фантастична атмосфера, заходиш прямо якийсь... я не знаю навіть сказати, кабаре-шоу якесь. Yes. Да, і ще такий початок був гарний. Я одразу згадав, я тільки що фрау Меркель питав. «Зер гієрте фрау канцлерин Меркель? Ich habe eine Frage, auf welche... Ist Putin Mörder?» Чи Путін вбився? О, абсолютно вірно. Мені зразу навіяло, як я почув ваш вступ. Я теж два роки прослужив в німецькому контингенті совєтських військ Германії, окупаційному контингенті. Окупант. Yes, я окупант, і цим не пишаюсь, ви знаєте. Але мене примусово забрали до радянської армії, я там співав пісні. «Ім шон стен візен грунде, штейт майне хаймат хаус». Це радянські німці перетворили істинно арійські свята, там, Вальпургієву ночь, там, День сонцестояння на пресефести. Вони зробили такі свята преси. Клас. І ми ансамбль совєтських військ. Навіяло, хочу сказати, де пару кружок пива і ліні дати її раз. І вже... Ви теж сповідуєте велич арійської раз? Я вам скажу, що якщо кілька кружок пива ще в руках Еліни, то я тут можу і понести. От, але менше з тим. Єлизавета, може, знає більше про вас, ніж я, бо саме вона є гостьовим редактором і готує всі досьє на всіх наших гостей. Какого ще компромата накопала німфоманка-справочниця? Ай, цвай, поліцай. Галіцай. Олексій Гончаренко. Політик та громадський діяч. Народний депутат України. Для нас саме головне – зберегти державу. Член постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї Ради Європи. Вітаю вас з сесійної зали.
Парламентської асамблеї Ради Європи. Ось-ось розпочнеться чергове засідання. Ведучий авторського шоу Гончаренко рулить. Залишилась остання в нас рубрика – це заспівати пісню. Лук'янівський СІЗО. Вітер з пагорбів. Надія іще є. Наче марево. Мені імпонують такі слова пана Олексія, звернені до російських журналістів. Сьогодні російськомовні люди воюють на сході з вами, щоб зупинити вашу анексію. Російськомовним ваш захист не потрібен. Я російськомовний, народився і виріс в Одесі, і мені ваш захист не потрібен. Ви вбиваєте таких, як я, людей. Тому ви бандити й убивці. Ви пропагандисти, горітимете в пеклі. Амінь. Припечатали. Що там сталося в парі з прапором? Ви вийшли, здається, на трибуну з українським прапором і вам заборонили щось? Ну, взагалі, ідіотизм. Оцініть, що мене, делегата від України, хочуть покарати за те, що я, значить, показав наш прапор. Більше, що це взагалі був не просто прапор, мені його передали наші вояки з Донбасу, він прострілений російськими кулями, і вони мене попросили, покажіть їм, європейцям, що це, ну, реальність, ця війна – реальність, нас вбивають, і це не якісь там історії, балачки. I took with myself this flag. Just take a look at this flag. Mr. Гончаренко, this flag is something is which shot, is not allowed in the assembly. This, what's the problem? Прапор он прострелений, на засіданні ЄС принес. Сам его гвоздями и прострели. Иди голову себе этими гвоздями прострели. И рассказывай всем, что это русские сделали. Питання, от якщо вже торкнулися Європи, Україна – це Європа тільки географічно, чи вже і ментально? І чим ми відрізняємося? Східна Європа від Західної? Як поводять себе колеги ваші в парі? Які відмінності ви бачите, приміром, від поведінки, якихось моделей мислення східних європейців? Ну, по-перше, що я маю розмежувати тут абсолютно, що при тому, що дійсно там і з точки зору мови, якогось спільного, ми одні мультики дивилися в дитинстві, да, фільми якісь. Але, ну, ми набагато ближче до європейців, ніж до росіян. Ну, це прямо, там прямо прірва. Тому що саме головне – це повага до власної гідності. Оце є в європейцях і це є в нас. Чи є різниця між Східною Європою і Західною? Я би сказав, що є, знов-таки, в розумінні, що є Росія. Бо коли там, допустимо, балтійські країни, вони просто всі як один з нами. Тому що вони все розуміють. Вони розуміють, що якщо з нас знесуть, то підуть до них. Вони не так давно все проходили. Польща своє пам'ятає, і Чехія пам'ятає свій 68-й. Ну, не всі, але в більшості. То чим далі на Захід, тим в них оця, якби, танк стає примарнішим, а більш стає так зрозумілими, там, чорна ікра, якась труба Газпрому. І взагалі вони там, наприклад, французи, вони ж трішки імперці такі. І вони відчувають цю, якби, тріспорідність. Ну, Одеса, пам'ятник Дерібасу стоїть. Ну, Одеса, да. Це перша газета в Одесі була на французькій мові. Я їм кожен раз це нагадую, що Одеса – це «Люблю Францез Віль Дюкен», саме французьке місто України. Тому ось це різниця. В цінностях ми однакові. А ось в розумінні небезпеки, в першу чергу небезпеки зі Сходу, то, звичайно, чим далі на Захід, тим їм все це здається менш серйозним. Одеса, минуле літо, і ми з Єлизаветою відвідали ресторан «Гоголь», повечеряли, і там офіціанти з нами спілкуються українською, а потім кажуть, а от якщо вам сподобалось, можете піти сказати нашим власникам слова подяки. Ми підходимо, от така поважного віку єврейська пара. Вони сидять прямо на вулиці, вона їсть супчик, він там щось переглядає, якусь газету, і ми до них українською, а я так, о, іностранці приїхали, а ви откуда? Ми кажемо, ми з Києва. А, ні, так в Києві ж ніколи не говорили по-українськи. Ну, що ви прикалуєтесь? Ну, зачем ви нам починаєте нас обманювати? В Одесі ви чули українську мову в природньому середовищі? От в своїй юності, в своєму дитинстві? Дуже рідко. Майже не чув. Але в мене дід з Черкаської області, село Вірбовка, це наше рідне, якби, гніздо. Центр. І я їздив кожного літа до родини дідуся. І, звичайно, там всі спілкувалися українською, виключно українською. Для мене це було... Черкаська область. Черкаська область, так. Да. Це неподалік від Сміли. Угу. Але приїжджаючи в Одесу, ні, взагалі. Я пам'ятаю, десь мені було років 7,
І я йшла жінка з дитиною і звернулася до дитини, до хлопчика українською мовою. Я здивувався. Тоді я пам'ятаю, що я маленький, думаю, о, бачите, як тут, як прямо в Черкаській області це і є. І як зараз ви відчуваєте мовну ситуацію в Одесі? Наскільки вона українська в порівнянні з вашим дитинством? Ну, набагато більше, звичайно. Це ж і мова, українська мова на вивісках, українська мова на радіо, українська мова. Там звучить, люди, які спілкуються українською, молодь, з'явилося і достатньо немало. Але ну, це меншість молоді, а щодо людей старших, це дуже рідко. Ваші діти говорять з вами українською? Ми говоримо з старшим сином часом українською, часом російською. У складі партії регіонів молодий політик був обраним до Одеської міської ради у 2006 році. За його словами, в партії регіонів перебував тому, що у становчих документах партії було положення про курс на євроінтеграцію. Потім, під час Майдану, ще до того, як почався цей весь процес, вже, як то кажуть, злочинізації Януковича, ви заявили про свою незгоду з курсом партії регіонів, вийшли з партії. І вже на початку російсько-української війни ви чітко обрали український вектор, скажімо. Коли відбулася оця от біфуркація, оця точка, коли ви зрозуміли, що вам з Януковичем не по дорозі? Ну, точно, це був момент, я чудово це пам'ятаю. Хоча, дійсно, абсолютно, я 9 років був в партії регіонів, це правда. Знов-таки, тут, напевно, нема чим пишатися. З іншого боку, скажу вам, що ну, коли я вступав, не було відчуття, що це якби така антиукраїнська партія. Ну, так, да, були там питання, більш, може, прагматична. Звичайно, що сьогодні моєї нагіби там не було, ну, але вже було, як є. Але всюди і там я відстоював європейський вектор. Я вірив в Велику Європу від Лісабона до Владивостока. Я вірив, що Росія – це дружня країна, яка разом з нами йде в Європу, і ми будемо великою європейською родиною. Все, але майбутнє України я бачив тільки в Європі, я завжди це казав. Десь в 2012 році я відчув, що Путін починає проти України таку пропагандистську війну, а далі можуть бути танки. Тобто, певно, я щось таке якби почало відчуватися. Ну, але нагадаю, що Янукович продовжував ввести Україну в Європу. Так. Угода про асоціацію, якби все позитивно. Але коли в листопаді місяці він раз розгорнув державу на 180, полетів в Вільнюс, не підписав, повернувся і сказав, що ні-ні-ні, ми туди не підемо, ну все, якби, бо я хочу в Європу. Правда, і в той момент я ще вірив, що це я хочу в Європу, а Росія нам не буде заважати. Якби остаточно міф був вбитий в мені, коли в Сімферополі, це було 27 лютого 2014 року, я побачив, які події там відбуваються, бачу, що якось нові владі в Києві не до Криму, а я бачу, що там щось не те йде. Я приїхав в Крим, і по дорозі, значить, йде повідомлення, що щось відбувається в Сімферопольському аеропорту, а я якраз проїжджаю поворот, ну так. І на моїх очах туди заїжджають Урали з російськими спецназівцями, озброєними до зубів. І я розумію, що почалася війна, і що Росія напала на Україну. Ви хоча б можете сказати, це російський БТР чи український? Ні, це не український. Понятно. Вони зруйнували залишки всіх міфів про Владивостока до Лісабона, про все, про братній народ і все. Ну, бачите, я хотів спитати, як от зараз ставитись від Лісабона до Владивостока, але є... Ну, я людина, яка, розумієте, можна помилятися, але не можна не вірити власним очам. Я не можу називати братнім народ, який нам просто встромив ножа в спину і вбиває нас. І ось і все. А Україна від Сяну до Дону, ви вірите в можливість повернення Кубані? Бо я нагадаю, друзі, хто не знав, що Олексій Гончаренко є ініціатором і головою міжфракційного об'єднання «Кубань», завданням якого є розробка політики щодо повернення у культурне і соціальне поле українських етнічних територій та етнічних українців. Поки що це здається утопічним. Але насправді ніхто не знає, що буде завтра, але... Нам весь час Путін разом з своїми цими посіпаками, цими якимись, які навколо нього там крутяться, він нам весь час каже, ну, Харків – русський город, Одеса – русський город, та от є Новоросія, ну, временно далі підтримати їм. А я думаю, що, ну, може і нам щось нагадати комусь, на якій мові розмовляли на Кубані ще 100 років тому, що там 60% людей, згідно офіційних переписів, розмовляли українською.
що під час подій революційних, 18-19 рік, Кубанська Народна Республіка хотіла об'єднати з Українською Народною Республікою, а не з якоюсь частиною. Угу. Да, в цей бік вони їхали в Київ. Тому це наша частина, це частина, це українські етнічні землі, так, які волею долі від України відрізані. Там була проведена деукраїнізація, дуже жорстока, ціною багатьох життів. І сьогодні там багато людей забули про те, що вони є частиною, насправді, українства. Але все одно, я думаю, що десь це коріння там і по прізвищах, і по піснях, і по культурі. Вони виглядають інакше. Кубань виглядає інакше, ніж якісь сусідні регіони. Так, да, я був на Кубані, бачив. Це більше виглядає, як Україна. Наші там ці села, станиці. Все таке, ну, якби ось українське більше, ніж там, якщо від'їхати, там, я не знаю, 300 кілометрів звідти. Тому я думаю, що нам теж треба нагадувати, що історія вона така. Якщо хтось дуже любить кордони там перекладати, то ніхто не знає, що буде завтра. Ось тому я думаю, що це правильно, щоб в Верховній Раді було таке об'єднання. І коли ми його створили, як полихало за перебріками, і скільки там вони всі ці Скабєєви повиползали. О, Скабєєв, Скабєєв. Там... А ви ж відвідували, правильно, російські десь... Ні, ну Скабєєва я ніколи не був. Ні, не Скабєєва, я маю на увазі російські політичні шоу. Я в них був один раз. Це був... Атмосфера. Грудень 14-го року. Грудень 14-го року. Я приїхав, це був прямий ефір. Я прийшов в такому светрі з тризубом. Вони, якби, там у вас війна. Ну, я кажу, в нас війна, тому що ви на нас напали. Сьогодні угроза миру є тільки один чоловік, це Володимир Путін. Чоловік, який сошел з ума від своєї власті за 14 років і вирішив построїти імперію на остатках абсолютно суверенного государства. І вони так, якби, раз. Ну і все. А потім, після того, я був в Росії в другий раз, це я, коли вбили Німцова. Він був один з небагатьох росіян. Як, знаєте, як кажуть, що російський ліберал закінчується на українському вопросі. Німцова це не стосувалось, правда. Він, якби, і по Криму, і по всьому, в нього була нормальна абсолютно позиція. Коли його вбили, я хотів з ним попрощатися. Я прилетів, закінчилось це все відділком поліції Китай-город. Трішки мене побуцкали там, незважаючи на те, що я був вже там делегат парі, депутат і все питали інше. Питали про 2 травня, бо десь. О, ну це окремо. Не просто питали, а вони опублікували прес-реліз слідчого комітету Російської Федерації, що вони мене не просто так затримали, а що вони мене затримали за участь в питках і убійстві гражданина Росії 2 мая. Я просто хочу нагадати, бо російська пропаганда дуже любить це згадувати 2 травня. Я надавав медичну допомогу, перша освіта лікарська. Ми студили педіатр. Да, ми студили ті гарячі голови. Після того, як в центрі було вбито 6 учасників проукраїнського мітингу, були люди, які хотіли розтерзати. Стріляли вогнепалом. Да, вогнепалом. Просто застрелили наших хлопців. То були ті, хто були, ну, ви розумієте, друга вбили і там цей. Але ми їх заспокоювали, ми нікому не давали чинити якийсь там суд лінча чи щось таке. Нічого цього не було, щоб там не розповідали. Дівчата, да. Визовіть, будь ласка, машину пожарну. Їде машина, їде, скоро буде. Прыгають сока. Ну, їдуть. Скільки їхати, скільки прыгають, люди розбиваються. Про 2 травня тут таке саме головне нам пам'ятати, що це проросійський натовп напав на проукраїнську мирну ходу. Насправді тоді руська весна в Одесі на цьому і закінчилася. І Одеса, чесно кажучи, ще обійшлася малою кров'ю порівняно з Донбасом. Тому що все те саме могло бути в нас. Зможе повторитися найближчим перспективі? Я думаю, що ні. Навальний персона, яка якраз на відміну від Німцова, теж належить до ліберального табору російського, але заявляє, що Крим не бутерброд. Ваше ставлення до взагалі ліберальної російської не еліти, скажімо так, до ліберального російського крила. І чи можливо з ними, коли Путін навернеться, а він рано чи пізно навернеться, чи можливо з ними встановити діалог і вести якісь предметні розмови про повернення Криму, чи це треба робити у військовий спосіб, чи є якісь ще варіанти звільнення українських територій? Дуже хороше питання. Я написав навіть Навальному листа у колонію. Я поки що відповіді не отримав. Я навіть не знаю, чи отримав він той лист.
Але я спеціально написав листа, в якому я йому написав, що безумовно, будь-яка боротьба проти негідника, вбивці Путіна, вона є гідною. Але його заяви і його політичний шлях мені не подобається. І особливо все, що пов'язано з Кримом. І що я думаю, що він, як людина, яка відчула на собі, що таке є Путін, його режим і все інше, він має продемонструвати. І я розумію, що, напевно, багато росіян, вони можуть не любити навіть Путіна, але вважати, що Крим наш. Але якщо ти дійсно демократ, то для тебе є якісь цінності. Те, що зробила Росія, це порушення міжнародного права брутальне. І що на це треба дати відповідь, і про це не вдасться відмовчатись. Бо це водорозділ. Чекаю на відповідь, я не знаю, чи вона прийде. Але думаю, що ми маємо бути прагматичними дуже. І все, що ослаблює Путіна, нам на руку. І те, що сьогодні Навальний своїм фільмом про Геленджик, він насправді зробив багато. Пів Росії це подивилося. Так, вони продовжують стояти на колінах. Стати з колін їм щось не вдається, але все-таки десь тут ця думка в них запала. Навальний ослаблює сьогодні режим Путіна? Так. Значить, це є добра для України історія. Що буде завтра? Чи може бути таке, що дракон помер, да здравствує дракон? Може. Тому не треба нічого чекати ні від Навального, ні від кого. Треба самим ставати сильними, треба відбудовувати військо, треба мати силу. Будемо мати силу, коли путінський режим впаде, там точно буде чергова смута. І в цей момент ми повернемо собі все своє. Ви переконані в тому, що... Чи переконані, чи це таке припущення? Давайте повангуємо трошечки. Тобто, здебільшого за політичний момент у поверненні Криму і Донбасу, чи все ж таки військова можлива операція? Ні, я, звичайно, як людина, я не воював. Але я дуже багато був часу на Сході, на фронті, і бачив. Я ніколи не забуду Дібальцева. Це було 15 лютого, 15-го року, 14 лютого. Ну, тобто, коли ми виносили тіла наших хлопців звідти, і ці гради гатять, і мороз ще був теж мінус 15. Я не хочу війни. Мені здається, людина нормальна, вона, в принципі, не може хотіти війни. Тому, звичайно, що я за те, щоб Росія покаялася, повернула нам Крим. І що тоді? От повернуть. Як десепаратизувати ці регіони? Все-таки лагідною українізацією, якою займається... Люта в нас! А все-таки я хочу нагадати... люта, я хочу нагадати про лагідну. Я думаю, що це шлях, і він працює. Я за еволюцію, і я за лагідну українізацію. Сорі, Орест Лютий, а не за Лютий. Ми йому передамо вітання. Передайте йому вітання. І скажемо, я його дуже люблю, поважаю. Він надихає і не тільки мене, а мільйони українців. Але у підходах я за лагідну. Я от не знаю, як підвести до рубрики Ореста Лютого «Ех, какую страну просрали». Ну, напевне, все ж таки поставлю питання. А щось було гарним в Радянському Союзі? Масштаб був. У Радянського Союзу був це, якби, потреба величі, і ми в космос, це наш, там наше, все наше. Оце перейшло межі, звичайно, це була імперія велика. Але оцей виклик, він має бути в нації. Тобто українці мають сказати, а чого космос не наш? А чого космос не наш? Я вважаю, що космос має бути наш. Так і хочеться сказати, ех, яку страну просрали, ех. Сьогоднішки професор антропології Орест Лютий пропонує пригадати, як же ж виглядали громадяни найщасливішої країни в світі. Ну, скажемо прямо і чесно, виглядали вони так собі. По-перше, в совку всі були погано вдягнені і взуті. Стандартний одяг радянської людини – це завжди щось незручне і потворне, застаріле, схоже на робу. Кольорова гама від сірого до різних відтінків гівняного. Щось пристойне можна було пошити або власноруч, або в ательє. За страшні гроші. Радянське взуття було ще гірше. Дорогим, потворним і, курва, вічно протікаючим.
Додайте важкі окуляри, стилі Чикатіла і маєте завершений образ. По-друге, погана фігура і шкіра. Індустрія догляду за зовнішністю була доступна тільки для елітки. Оці, знаєте, буржуйські кремики, оці шампунчики, масажики, косметика. Після шлюбу і жінки, і чоловіки на свою зовнішність забивали. У радянської людини були важливіші справи – будувати комунізм, доганяти Штати, пишатися батьківщиною, брати вручну і стояти в чергах за жратвою і горілкою. Ну, фігуру і колір шкіри добивали шкідлива важка робота і отруйні радянські сигарети. Але головна причина – в дієті, на якій держава тримала людей. Ці, знаєте, такі сірі, липкі радянські макарони. Картопля і каша – піща наша. Ну і хліб всьому голова. Бо хлібом заїдали навіть картоплю і макарони. Погана гігієна. Жовті зуби, постійний запах поту видавав ознаки радянської людини. Помилися раз на тиждень в громадських лазнях, зуби чистили паршивою болгарською пастою Поморін. До речі, про зуби. Це от кляті піндоси посміхаються широко і білозубо, фальшиво. Радянська людина звикла не роззявляти рота, щоб не було видно пеньків. Стоматологія в СРСР була на рівні кам'яного віку. Відстала і максимально сувора. Навіть пульпіт лікували без анестезії. Ну і більшість намагалися уникати стоматологів до останнього. Тому 40-річна людина без зубів. Це явище нормальне в самку. Нинішні совки, до речі, теж виглядають кепсько, але є гарна новина. Завдяки нашій культурологічній програмі таких в Україні стає дедалі менше. Я відчула, що ви поліглот, так? Якими ви мовами володієте? Ну, я російська, українська, французька, англійська. Німецька, ви це ну, німецька в мене зовсім така, зовсім-зовсім трішки. Як у мене, арбайтен-дисципліна. Да, арбайтен-дисципліна. Чотири – це мови, які я ось… І який секрет? Як нам оволодіти більшою кількістю мов? Нема ніякого секрету. Мова – це практика. Дивитися кіно, слухати пісні. І українська так само. Нормально. Українська ми так само. Ми надихаємо наших глядачів переходити на українську і не соромитися помилок, бо шлях до хорошої української лежить через недосконалу. Мариночка, будь ласка. У нас тут нещодавно був Василь Шкляр, письменник, і він розказував, що він в молодості так багато слухав польськомовної музики, Марилі Радович і так далі, що коли він приїхав у Польщу, спокійно міг хоча б парою слів перекинутися з поляком. Ти розумів, про що вони говорять, і міг говорити сам. Тому що, як ви сказали, дивився фільми, слухав. До речі, мені французькі пісні теж дуже допомогли у вивченні французького. Так, от я хотіла запитати про те, чи допомогла вам україномовна музика? Чи слухали ви українські пісні? І це надихнуло, можливо, вас? Чи допомогло вам вивчити щось цікавеньке з українською? Ну тут історія така, бо завдяки дідусю і Вербівці, і для мене українська завжди була другорідна. Тобто це закінчував я в Одесі, до речі, українську національну гімназію номер 2, останні 2 роки там навчався. Там вона, це була україномовна школа і все. І ми співали, і на всіх святах, і це, ну, вдома там вдягали, в мене була маленька вишиванка, і все це такі, ну, якби національне вбрання. Тобто це завжди було для мене частиною. Дуже люблю українську пісню і співаємо регулярно. Можливо, не заспіваєте? Давайте щось заспіваємо. Давай, ну що? А що це ні? Будь мало ласка. Ні що, серйозна людина, депутат, зараз на табуретку як поставлять, та й будуть співати. Я дуже люблю, давайте щось заспіваємо. Останнє, що я співав, я трішечки ще і так і собі можу грати на гітарі. Вона мені дуже подобається. А вона сидітиме сумна, да. Так? Я одна з улюбленіших
пісень. Дуже красиво. Так, будь ласка, маестро, на сцену, мікрофон вільний. Нічого собі. Під оплески! Опа! Нічого собі! Я теж не чекав. Так ви мені тільки маєте сказати, коли вступати. Я не настільки це, я вже і рестав. Завтра прийде до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моє доле золота, і я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. І пуста, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Так у світ, так велося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моє доле золота, і я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. І я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Браво! Браво! На жаль, коронавірус торкнувся і нашої програми. Ви бачите за мною порожнє місце, на якому сидів Альберт Цукренко. Не хвилюйтеся, з ним все в порядку. Він веде рубрику на самоізоляцію, тому бальзам на душу, як завжди, в нашій програмі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як мене бісили в дитинстві оці безкінечні пісні про матір на українському радіо. Малий був і дурний. А між тим, кожен великий артист, доживаючи до певного віку, виходить співати чорнобривці з оркестром. Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краєм. Хай навчила веснянки співати про квіту. Ну, або хоча б у караоке. Автор тексту пісні «Чорнобривці» Микола Сенгаївський написав його в досить ніжному віці, в 20 років, у Парижі.
Тоді, під час відлиги, найбільш здібних студентів іноді преміювали поїздками за кордон. І от на паризькій клумбі він побачив рідні чорнобривці і згадав про маму. Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Музику написав композитор Володимир Верменич. Вперше пісню виконав у 1960-му Костянтин Огнєвий своїм прекрасним ніжним тенором, майже жіночим. І, здається, це виконання так і залишилося неперевершеним. Як на тій чорнобривці поляну, бачу матір старе. До речі, саме у виконанні Огнєвого чорнобривці вперше прозвучали в Канаді, куди його випустили з концертом. Пісня викликала фурор в діаспорі. Є свідчення, що спочатку текст чорнобривців мав більш виразний патріотичний акцент. Але його прибрав сам автор, бо боявся, що не пропустить цензура, яка тоді лютувала, не дивлячись ні на які відлиги. Чорнобривці вийшли, але на початку їм трохи не пощастило. Вони з'явилися майже одночасно з піснею «Рідна мати моя» і якийсь час перебували в її тіні. Виявляється, конкуренція буває навіть серед пісень про матір. Але далі все владналося, особливо коли чорнобривці заспівав Дмитро Гнатюк. В наступному відео він вже зовсім старенький і, здається, співає під фонограму. Чорнобривці часто виконують на вокальних телеконкурсах. Ми можемо трохи по-старечому бухтіти з приводу таких версій, але коли в коментарях під виконанням Огнєвого читаєш «Прийшов після того, як услышав эту пісню в исполнении Дімаша», думаєш, най буде. А у виконанні росіянина Глизіна чорнобривці не те, щоб «вбивають», але трохи боляче. В минулому році пісня зробила новини, коли український скрипаль Назар Рудковський, що мешкає в Неаполі, під час локдауну заграв її з балкону для своїх сусідів. А у нас є наш скрипаль Денис Боєв. І зараз він гратиме чорнобривці разом зі своїм товаришем по кабаре-гурту «Рожеві вуса» Володимиром Цапом і неперевершеною Мариною Подольською. Насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою, як на тій чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Бачив я у чужій стороні чорнобривці з рідного краю, що насіяла ти навесні, як на тій чорнобривці погляну, бачу бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля
листів журавлі. Триває люте шоу лагідна. Які в нас пісні? Я вже запутався, яке воно люта, шоу? У нас люта. Люта українська чи лагідна? Бо Олексій Гончаренко так розчулив моє серце, що я вже десь готовий згадати і лагідну українізацію. А ваше ставлення взагалі до того, що відбувається в геополітичному західному світі? Там же ж все ж таки тенденція до соціалізму, до лівацтва, до якихось таких категорій, які не зовсім корелюються з курсом вашої партії? Ну, там є різні. Я в групу консерваторів в ПАРЄ, я входжу в групу консерваторів, тому якби мої підходи зрозумілі. Але, ну, дійсно, там є багато лівацького. Звертається Меркель до парламентської асамблеї Ради Європи. І, ну, Меркель – одна з лідерів світу, ну, реально. Ну, які питання їй задають люди, розумієте? Там, при всій повазі, ну, і коли там 10-те питання було про гендер, угу. Ну, я все розумію, важлива тематика, да. Ну, але є там війна, там, да, десь іде, в нас там, ну, ви знаєте, такі виклики перед людством сьогодні є величезні. Та жах, вони ран-бомбу створює. Да, і так далі. І, а ми в цей час робимо вигляд, тобто, ну, це ж не вибачте, ні про лютики, квіточки якась, про зустріч, ні ботаніків. Це, якби, дуже серйозна людина, і це єдине, ну, я ось їй поставив питання, Путін вбивця чи ні, наприклад, тому мене турбує це. Ich habe eine Frage, auf welche ich eine Antwort bekommen wollte. Ja oder nein? Ist Putin Mörder? Vielen Dank. Okay. So, we go to our next question. Або там їй було ще одне питання з Китаю, до речі. Китай, Росія, як і що? Важливе питання. А деякі колеги там настільки занурилися в гендер, що, значить, тільки крім гендера ні про що говорити не хочуть. Я за рівність чоловіків, жінок, слава Богу, хай буде. Але що тут питати? Питання, розкажіть пані Меркель, як бути жінкам в політиці? Ну, вона довела, як взяти стати, стати лідером, очолювати країну багато років. А всі однакові, я з цим погоджуюсь, всі мають право бути і головою, і очолювати, і рухатись вперед. І оці стереотипи зняти нам доведеться. Я хочу зняти ще один стереотип. Насправді, на мою думку, вже, ну, переконання, більше скажу, що в Україні діє латентний матріархат. В родинах давно правлять жінки. Але я мушу сказати, що насильство над чоловіками теж присутнє. І жінки, от навіть на народних картинах, ну, десь хотів подивитися, може тут є. Ховайся, Петра, з Наталкою, йде мати з качалкою. Да, от там мати з дубцем іде таким. Або там часто зображувалася жінка, яка лупить цією качалкою чоловіка, який трошечки на підпитку прийшов. Бо чоловіки завжди, в українському, зокрема, суспільстві, були трошечки упослідженими в родинах. І тому ця тема трошки штучно видається, тому що ми живемо в епоху матріархату. Ти знаєш, багато родин є, де мама виховує сама дитину, так, чи дітей. Так. Такого, щоб мама покинула, ну, це велика рідкість. А коли батько, таке є. І я думаю, що це привело до того, що українській жінці часом треба бути такою більш потужною. Вона, може, і не хоче цього. Вона і не хоче. Але часом їй доводиться. А ще історія в нас дуже складна. Чоловіків вбивали так, такими кількостями, і так рубали. І так довго. І так довго, і цілими поколіннями. Що весь час та жінка залишалася разом з дітьми. Чоловіка немає, і їй доводиться бути сильною. Це теж певне викривлення.
яке спричинила наша історія. Я сподіваюся, що Україна буде вільною, незалежною, ніхто на нас не буде нападати. І тоді все це поступово, все це піде в небуття. І жінки будуть себе відчувати щасливими, і чоловіки себе будуть відчувати чоловіками. І все буде гарно і гаразд. Просто бальзам на душу, але бальзам на душу вже був. Але у нас є Еліночка, яка зі своїм рожевим блокнотом спішить до нас. У мене трішки шия заболіла, але нічого. Йога, йога. Ви не боїтеся, ні? Коротше, хотіла запитати у вас. Будь ласка. Стосовно Одеси. І, можливо, ви мені порекомендуєте, які б такі місця я могла відвідати? Можливо, якісь є більш українські, тому що я на українську перейшла. Дивлячись на вас, я хочу сказати, що у вас ніяких проблем не буде. Так. І коли ви заговорите до когось українською, то в Одесі всі, що чоловіки точно, перейдуть на ту мову, яка вам зручна, і будуть з вами нею спілкуватися. Це я вам точно можу сказати. Все-таки південне місто, осяяне сонцем. Художній одеський музей. Одеський художній музей. Так? Це надзвичайне місце. Приходьте, будь ласка, там ще такий є Олександр Ройтбур, ага. Мій великий товариш, і побачите і український там живопис фантастичний. Супер. Приходьте, будь ласка. Хотіла... Ви не пошкодуєте. Знаєте, що хотіла запитати? От до нічного клубу хотіла піти. І я знаю такий момент. Коли я була в Туреччині в нічних клубах не ті, які біля готелів чи в готелі, а от турецькі нічні клуби, там завжди грає турецька музика. В Одесі також українська? Я вам можу сказати, що в Одесі можете і турецьку багато знайти, і музику. І я би сказав, часом іноді в Одесі в деяких місцях здається, що ти начебто як в Туреччині, особливо влітку. І в принципі, багато. Зараз ковід не так, але там ще 2 роки тому дуже багато приїжджало наших турецьких друзів. І їх можна було побачити, то ви собі можете відчувати там прямо в цьому сенсі, як ми вдома. Якраз із Антіном, але... і з Аліною трохи говоримо турецькою, всі троє. Ти ще кюри дирим, я тільки... Дуже приємно познайомитися. Я ще погані слова знаю. 2 місяці вчив цю фразу, але вийшло. Я ще до турецької не дійшов. Але ви і турецьку знайдете, і, звичайно, українську знайдете. І в Одесі ви знайдете будь-що, на будь-який смак. На вашу думку, найбільший злочин, який вчинила Московія, Росія, СРСР проти України? Якщо казати саме про злочин масштабний, це, звичайно, Голодомор. Це страшний злочин Радянського Союзу проти України. Багато країн не визнали Голодомор Голодомором? Визнають. Це буде визнано, і ми маємо в цьому напрямку працювати, бо це страшний, насправді, злочин. А ще є такий Шевельов. Він написав «Москва, Моросейка». Знаєте його там? Невеличка зовсім статтєка. Я не знаю. Цієї статті не знаю. Він її написав 1954 року на 300 років Переяславської ради. Угу. Звідки назва Моросейка? Це була Малоросійська. Вулиця Малоросійська, тому що на ній стояло Малоросійське подвор'я. України була думка в 17 столітті, що Україна була культурно більш розвинута набагато. Була набагато більш європейська і все. І оцей там імперію навіть творив наш Феофан Прокопович. Так, і все, да. І українці вірили, що вони якби культурно, як свого часу греки, римлян, якби з одного боку якби римляні перемогли, але з іншого боку, римляни взяли всю культуру грецьку і стало греко-римська культура, все це стало одне. Що вони думали, що вони дадуть це поштовх, і вони його певною мірою дали. Але що далі відбулося? Прорубали то вікно собі в Європу, і Україну залишили архаїчною. Тобто, коли модерн, все, що модернове, все, що нове, йшло якби повз Україну. Україна там собі, там на хуторах, там щось ходять люди. А там, якщо це мануфактури, то це інше. Я от думаю, що це ще. Тобто, коли Україну, якби Росія, мова йде про лівобережну Україну, про Київ, про ту частину, яку от потрапила під Московське царство, вона її зробили таке певне гетто. І закрило для розвитку. Бо ми були до певного часу абсолютно в ногу йшли з Європою, а потім нас ізолювали. І це дається ознаки до сих пір.
А як нагадування тим, хто не знає історії, рубрика «Трибунал над руським міром». 11 жовтня 1665 року українська держава Гетьманщина ще на крок наблизилася до остаточного поглинання Московії. В цей день царська влада схилила лівобережного гетьмана Івана Брюховецького до політичної угоди, яка увійшла в історію як «Московські статті». Згідно договору, лівобережні українські міста і землі переходили під владу царя. Вибори гетьмана відтепер могли відбуватися лише з дозволу його і під контролем Москви. Всі податки йшли у царську казну. Крім того, цар вводив війська. На лівобережній Україні розташувався його 12-тисячний військовий контингент. Що ж змусило гетьмана Брюховецького піти на такі ханебні поступки? Причиною стали його амбіції. У протистоянні з правобережними козацькими полками на чолі з гетьманом Петром Дорошенком. Щоб отримати владу над обома берегами Дніпра, Брюховецький пішов на союз з Московією. Але Московія, отримавши від нього те, що їй було потрібне, зрадила Брюховецького, уклавши сепаратний мир з Річчю Посполитою, поділивши з нею Україну по Дніпру. Отак Москва остаточно зреклася своїх зобов'язань, передбачених Переяславською угодою. Брюховецький прозрів, але, як кажуть, вже пізно було. Сам підняв антимосковське повстання, але правобережне козацтво, з яким він так довго бився, не підтримало його. 17 червня 1668 року Брюховецького вбили за наказом Дорошенка. Історія гетьмана Брюховецького вчить нас тому, що внутрішніми українськими чварами завжди користується наш зовнішній ворог – Московія, що договір з нею ніколи не на користь, бо диявол завжди платить розбитими черепками. Бо для московита гарний українець або мертвий українець, або його раб, або його слуга. І про це ніколи не варто забувати. На жаль, добігає кінця черговий випуск шляхетного шоу. І сьогодні з нами був Олексій Гончаренко, але, можливо, у дівчат, як завжди, у Єлизавети, на сам кінець є питання, тому прошу, прошу. Так, я хотіла б завершити гендерну тему. Я ніколи щодо себе не відчувала гендерної дискримінації і якихось обмежень, тобто у зарплаті, чи в освіті, чи в якихось моїх можливостях. Натомість чоловіки розлучені, які мають дітей, за статистикою українською, з тих, хто хочуть бачити з дітьми і хочуть брати участь у їхньому вихованні, 96% недопущені матерями цих дітей, при тому, що вони сплачують аліменти і тому подібне. Тобто батько в Україні безправний практично. Це дуже погано. Наче закони є, наче виконавчі служби є, але це все не працює. І чомусь говорять про фемінізм, про жінок, що їх треба побільше усюди, і не говорять про те, що а де ось ця рівність. Коли чоловік пішов не від дитини, а пішов від людини, те, що жінка і чоловік можуть розійтися, це абсолютно, це життя, і в цьому, ну, це є життя абсолютно нормальне. Для мене це болюча тема, мене виховала мама, але моєму батькові ніхто не заважав, просто в нього не було бажання спілкуватися. І це така, ну, для мене це особиста тема і болюча. Ну, по-перше, звичайно, що батьки мають право спілкуватися зі своїми дітьми. І я, тих, хто нас чує, можу сказати, як дитина, яку виховала мама, за що я мамі безмежно вдячний, дуже її люблю. Але все одно не вистачає дитині батьківського. В моєму випадку він і не хотів. А
І якщо мама цього позбавляє дитину, це дуже неправильно. Є група у Фейсбуці «Батько має право» з 9 тисяч батьків, чоловіків в Україні, з яких близько 7 тисяч має от саме таку проблему. Це жах. Натомість, якщо вони знаходять таку можливість, наприклад, забрати з садочка чи забрати зі школи і посидіти в кафе, матері подають тут же скаргу, що він викрав дитину. Тобто у нас діти українські, дуже часто діти матері. Я думаю, що тут треба, може, зробити такий висновок, що не можна з дитини робити інструмент помсти. Ні в чий бік. Дитина – це людина. Це людина, яка має право і на маму, і на тата. І з усіх. І тато має знати свою відповідальність, і мама. Маємо про це говорити. Добре, що ми про це говоримо. Чи може держава чимось? Бо це є часом не самі зручні теми для розмови. Мене, коли люди дізналися про те, що я там не спілкуюся з батьком багато років, і там у нас конфлікт, то мені стільки людей приходило. Їх хоч, а в мене з братом, а в мене з батьком. З батьком це взагалі, ну я не знаю, так часто. І така прямо, ну, болюча тема, особливо там багато. І це і я, і люди від цього страждають. І це такі речі, які вони несуть, на жаль, потім все життя. Тому тільки хто нас чує, жінки, чоловіки, хто розлучений, хто разом, я одне тільки можу попросити, спілкуйтеся зі своїми дітьми, не заважайте один одного і пам'ятайте, що діти – то є дар Божий, і ми не є власниками наших дітей, і тим більше не можна їм і комусь мститися чи ще щось робити. Це саме остання річ. Треба дати можливість і дитині мати і маму, і тата. Це, ну, просто в житті нема більшого скарбу. От тут міг би бути якийсь скарб, але більшого скарба, ніж мати гарні стосунки з батьками, з дітьми, його просто немає. Дякуємо. Оплески всієї студії, друзі. Олексій Гончаренко. Я дякую вам. Феєричний, легкий, розумний, натхненний. А таких ми завжди нагороджуємо нашим почесним нагрудним значком. Хряк. Це такий кабанчик, який оре ниву українства. От інколи отримуючи за це і по загрибку, і по голові, і кулі, і списи, і стріли, але все одно пре свого плуга, незважаючи на що, зорюючи ниву українства своїми величезними, готовими завжди до бою іклами. Олексію, дякую вам. Я дуже дякую. Книжка «Розрив» підписана Антіном Мухарським, і зараз ми підпишемо, всі учасники нашого творчого колективу підпишуть. Сьогодні з нами був на шляхетному шоу Олексій Гончаренко. Прекрасний час, прекрасна програма. Подяка і оплески! Я дякую вам. Неймовірна подяка. Дякую дуже. Дякую дуже. Дорогі друзі, брати і сестри українці, наближається до завершення черговий випуск шляхетного шоу «Люта українізація». Підписуйтесь на нас в Ютубі. Ютуб 4-го каналу, мій канал «Люта українізація» з Антіном Мухарським. Ну, а попереду на вас чекає зустріч з Орестом Лютим і, звичайно, на добраніч від Еліни з її еротичними поезіями. Щиро ваш, Антін Мухарський і вся творча група нашого проекту. Дякую! Цю пісню, що вже стала історичною, я написав у далекому 2012 році після прийняття українським парламентом мовного закону Ківалова-Колісніченка. Присвятив я цей твір всім російським шовіністам, яких і досі повно в Україні. Тому пісня лишається актуальною. Маестро, музику! Хто не розувшись входить в дом з державним другим і язиком, і все, на що натрапить зір, одразу тягне в руський мір. Він може бути актор, юрист, насправді ж руський шовініст. Бі! Шо? На! Фіг! Бі! Шо? На! Фіг! Ні Достоєвський, ні Толстой,
загадочною душою. Він пре духовність насаждать і всюди тулить букву «Ять». Поет, письменник, журналіст, насправді ж руський шовініст. Бі! Шо? На! Фіг! Бі! Шо? На! Фіг! Стоять, лежать, копать, сосать. І замість мами твою мать. Такий лексичний запас для нас добродій цей припас. Учений пі, прем'єр-міністр, насправді ж руський шовініст. Пі, малята разом! Цариця Савська плакала вночі. А вранці стала близько своєї слави, вся в діамантах, золоті, парчі. Усі царі гінців до неї слали. Вона їх брала вродою в полон. Ніхто при ній розумним не здавався. Аж навіть сам премудрий Соломон на всі віки від неї здивувався. Добрань.